Сучасний спортивний комплекс звели при дорозі на вулиці Центральній у селі Невицькому. Це один із об'єктів амбітного закарпатського проєкту «Велике будівництво», що реалізується за державні кошти. Його вартість 6,5 мільйонів. Ми його будуємо вже третій рік. Зараз знаходиться будівництво вже на завершальній стадії. Бачили вже радісні новини, розпорядження підписане, тобто дофінансування буде. Плануємо найближчим часом завершувати даний об'єкт. 120 спортсменів, 5 футбольних команд займаються тут, готуючись до участі у різних турнірах. Тож потреба у будівлі з роздягальнями і душовими неабияка. Проект передбачає також медичний кабінет і багатофункціональний зал, де зможуть займатися не тільки спортсмени, а й місцеві жителі. Фасадні оздоблювальні роботи та внутрішнє облаштування приміщень – буквально кілька штрихів, і підрядник завершить роботи, аби спортсмени з Ужгородщини мали комфортні умови перебування. На завершальній стадії ще один стратегічний об'єкт – Свалявський міст, який вже зведений. Наразі кипить робота з його благоустрою. Підрядники асфальтують дорогу, вимощують бордюри та облаштовують тротуари. Нам дуже добре. Ми вже дуже багато років чекаємо цю надзвичайну подію. Ми щасливі, бо тепер не треба, не знаю, чи тепер пускають через ногу чи ні, але я хочу попробувати. Дуже довго проходити в обхід, плюс там погана дорога мені з коляскою. Я... Розумієте, а тут бачите, гарно зробили, так ми дуже щасливі і, ну так, вважайте, я чекаю минут 10, поки я дойду до, куди мені потрібно. Третій рік іде будівництво, зараз завалився, пак заглохло, закрили та й чекали, не знаю, чи коштів не було, чи бажання не було. А там є мосток такий пішохідний, вверху, а машину внизу, там є міст. Це теж такий, що скоро буде аварійний. Звісно, добре, то там же друга половина міста оказалася одрізана. Так що це звичайно, що добре для людей. Нагадаємо, паводок у жовтні 2016 року зруйнував опори мосту через річку Латориця у центрі Сваляви. Після передачі його з балансу облавтодору на баланс міста виготовили проектно-кошторисну документацію, оголосили тендер і подали об'єкт на фінансування з ДФРР. У 2017 році даний об'єкт був відібраний Закарпатською обласною державною адміністрацією, комісією, даний об'єкт і був... включений по фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку. Підрядник виявився недобросовісним. Підрядник роботи по графіку робіт не виконував. Тоді міською радою, міська рада була змушена розірвати угоду і знову об'явити тендерну процедуру. У 2018 році повторно провели тендер і підрядник приступив до роботи. Загальна сума реконструкції мосту ДФРР у 2020 році – 5,6 мільйона гривень. Фінансування відбувалося із 4 бюджетів. 14 мільйонів за рахунок ДФРР, майже 5 мільйонів з обласного бюджету, 1,5 мільйони з районного і трохи менше мільйона гривень із міського. Славнозвісний Свалявський міст, який ми вже будуємо четвертий рік, держава ніяк не можемо добудувати. Пішли на зустріч Київ, дав нам на четвертий рік можливості розтягнути, тому що були конструктивні особливості у підрядника, зайшли в скалу, переробляли проєкт. Всього на проєкт цей, до речі, міст був змитий під час паводку повністю, його відновили, 21 мільйон гривень вартує сам проєкт. До кінця травня маємо його здати. У вартість проєкту реконструкції мосту входить демонтаж старої конструкції і 100 метрів берегоукріплення. Крім того, 10 мільйонів гривень передбачено на поточний середній ремонт дороги. А от відновлення аварійного Оленівського перевалу у цьому році не передбачено. Це теж стратегічний об'єкт, адже сполучає два туристично-рекреаційні райони Закарпаття – Перечинщину та Свалявщину. Сотні тисяч туристів щороку приїздять сюди, аби відпочити і оздоровитися. І враження у них від дороги залишається не найкраще. Тому ця ділянка дороги Ужгород-Ужок потребує якнайшвидшого відновлення. І саме це і є той перевал, який з'єднає і дасть можливість покращення логістики. Так. І що у нас взагалі не стало, не ставили його в розрахунок ніколи? Ні. Можна я скажу? У нас зараз 15 мільйонів виділили на дорогу Туря-Ремета-Лумшори, дорога державного значення. Це якраз іде на відпочинок, у нас Лумшори є такі. Але там дорога дуже добра.
там 5 мільйонів вистачить з головою. І 10 мільйонів, якраз тут треба 11 мільйонів. Оці 10 мільйонів, вони сюди би ідеально зайшли для того, щоб побудувати цю дорогу. Якщо можливо передивитися оце рішення, то 5 залишити там, 10 сюди. У 2017 році зробили 3 кілометри дороги, залишилася ось ця проблемна ділянка у 1.5 кілометри через перевал. Проєкт є. Робили, кошти все закінчили, розумієте? Не закладені кошти. Кошти закінчились, бо не заклали вже на... Або перерозподіл. Проте цей об'єкт цього року у план ремонтів за бюджетні кошти не включений. Сільські голови готові допомогти технікою, взяти на себе ґрунтові підготовчі роботи. Це пріоритетна задача. Я, на жаль, до речі, до цього і не знав, що у нас є такі, ну скажімо, вразливі місця, але дуже важливі для розвитку економіки регіону. І насправді і держава має саме, скажімо так, вивчати такі процеси, такі тонкі моменти, де ми можемо не тільки там побудувати дорогу, а ще і дати поштовх розвитку туризму, як одна із галузей, яка допоможе створювати економіку, місцевий бюджет в першу чергу. І будемо звертати зараз, я проаналізую всі такі моменти дороги, які були не охоплені увагою до того, щоб зробити акцент уже на найближчий час при розподілі дорожнього фонду, зробити якраз увагу от на такі вразливі, але дуже важливі стратегічні для розвитку економіки регіону місця. За державні кошти відремонтують і побудують медичні заклади Перечинщини та Свалявщини. Проте далеко не всі. Це терапевтичний корпус Перечинської районної лікарні на околиці міста Перечин. Завантажений всього на 30%. Будівля потребує капітального ремонту. 76-го року ця будівля построєна, і від цього часу практично ще своїми силами ми робимо ремонти. Такі косметичні побілки лише. Це центральна? Це центральна районна лікарня, вона складається з двох корпусів. У нас 48 лікарів. А на повній ставці? Всі на повній ставці. Всі на повній ставці мають більше 1.5 ставки, тому що у нас є в декретних відпустках, є вакантні посади. А наскільки розраховано взагалі на день? Ну, відвідування по кількості. По кількості у нас є 116 ліжок. 116, ну, на 116 відвідувань. На день, так? Да? Да, і 230 у нас в поліклініці. 20 мільйонів гривень приблизно треба на відновлення цього корпусу. Голова райради Михайло Ласкін каже, розглядають варіант перенесення терапевтичного відділення у інше приміщення райлікарні в центрі Перечина. А тут зробити реабілітаційний чи рекреаційний центр, до прикладу, але і там необхідно робити ремонт. А коштів у районному бюджеті бракує. Щоб взяли на область, це би було тут вже медичний з боку, яка в природі, будь-який об'єкт. Одна надія на допомогу держави. З проханням вирішити питання фінансування ремонту лікарні з державного бюджету звернулися до голови Закарпатської ОДА. До прикладу, за рахунок ДФРР, як це зробили на Свалявщині. Мова про Свалявську районну лікарню, два корпуси якої капітально не ремонтувалися із 1968 та 1979 років відповідно. Розрахований заклад на 191 ліжко. Працює 433 працівники, з них 88 лікарів. Плануємо за рахунок коштів ДФР та місцевого бюджету капітальний ремонт лікувального корпусу з енергозбереженням. І це надасть можливість зекономити кошти на енергоносії, покращити перебування. Майже 9 мільйонів гривень виділили на ремонт корпусу Свалявської районної лікарні. Підрядні роботи стартують за кілька днів. Крім того, 3 сучасні амбулаторії у Свалявському районі вже на завершальній стадії. Одна з них у селі Голубини. 8 липня почали будувати. На сьогоднішній день вже можна здавати, вводити в експлуатацію. І думаю, що через 2 неділі ми вже введемо в експлуатацію і лікарі вже зайдуть у нову амбулаторію. Вартість проєкту 5,5 мільйонів. Тендер, по тендеру виграли 4 мільйони 460 тисяч гривень. Кошти державні і співфінансування, районна рада 10%. 234 квадрати площа, є жилье для лікаря, який може тут жити і приймати, і лікувати людей. А це початкова школа у селі Раковище на Перечинщині. Тут навчається понад сотня учнів перших-четвертих класів. Цього року мрія школярів про спортивний зал здійсниться. Чому радує? Тому що площадка, наші площадки спортивні, літом тут тільки і відпочивають.
післяобідній час, вечірній час, вихідні у нас майже все село знаходиться на спортивних площадках. Буде не тільки сама побудова споруда, а й певні будуть там спортивні оті тренажери, які учні наші зможуть користуватися. Будівництво оголошуватися буде тендер, так тільки що я тепер почула вчора, завтра або післязавтра, а завершитися має, сказав, теж у жовтні. Було 3,5 мільйони, зараз стало 5,758 тисяч. Тобто практично в два рази? Практично в два рази. Кажуть проєктанти, що в них ціни піднялися, матеріали будівельні піднялися, зарплати. І таку зарплати. Да. Ми забили в спортзал, щоб його напакувати всім, що можна, обладнанням і так далі. Ну, бо то лише сама будівля була, ми зробили, щоб вже був забезпечений повністю. Загальна площа забудови. Загальна площа забудови 364 метри квадратні, зал 28 довжина, 12 ширина його. Ми вже встановили камери на всі коли три сторони. Вступаєте до... У понеділок оголошуємо відкриті торги. У селі Мокра також на Перечинщині за державні кошти побудують соціально-культурний центр, де раніше був клуб. 5,780 тисяч, із яких 580 тисяч повинен місцевий бюджет співфінансування, а це соціально-культурний центр, в якому ми плануємо розмістити бібліотеку, ФАП. Населення в нас тут є 350 і, слава Богу, вже зростання йде, народжуваність вже росте. І у нас в аварійному важкому стані є початкова школа. І тут перший етап для розміщення школи, поки не буде відреконструйована або нова зведена. Крім того, на цей рік передбачено будівництво внутрішніх вбиралень у двох школах і придбання шкільного автобусу у рамках цільової програми. Олексій Петров каже, вперше за останні роки таку кількість об'єктів відновлять у цих районах за кошти ДФРР. Усі проекти обіцяв взяти під особистий контроль.